Чудове європейське місто з багатою історією, огорнуте п'янким ароматом кави, наповнене духом старовинної аристократичної архітектури та довершене розмаїттям культур. Найкращі архітектори з усієї Європи протягом багатьох століть працювали над тим, щоб надати місту особливого вигляду. Саме тому нині тут гармонійно поєднується багато різних стилів та епох. Містяни зберегли майже всі історичні шедеври в автентичному вигляді. На сьогоднішній день центральна частина міста входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ми проведемо свій уікенд у найромантичнішому місті України – Львові. А покаже нам своє рідне місто корінна львів'янка Христина, яка призначила нам зустріч біля коня. Привіт! Ну що, зустріли мене? От, місце зустрічі всіх львів'ян біля коня. Тобто біля пам'ятника королю Данилу. Саме він заснував це місто, назвав честь свого сина. Зараз вам покажу його. А зараз хочу запросити вас до церкви святих Ольги та Єлизавети. Цей костел побудований в стилі неоготики та повторює багато елементів готичної архітектури. Високі гостроверхі шпилі, стрілчасті вікна, портал з великою трояндою в центрі, внутрішній вертикальний простір. У Львові справді багато неймовірних храмів. Проте сьогодні хочемо познайомити вас із церквою святих Ольги та Єлизавети. Найкращу її історію розповість нам її настоятель, отець Іван. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Нам дуже цікава історія цієї церкви. Це не просто церква. Це є унікальний, прекрасний, величний храм, який цікавить багатьох людей, який притягає до себе, манить своєю будовою, архітектурою, духом, історією. Нам випала честь в ньому служити, про нього дбати, про нього старатися. І на цю тему можемо трошки поговорити, якщо цікавить. Дуже цікавить. Цей храм має свою унікальну історію. На площі, де він розміщений, колись торували сіллю. І ця площа називається площа Солярні. В тому числі цісар Франц Йосиф, який керував тою державою, Австро-Угорщиною, зазнав трагедії. Була вбита його дружина Єлизавета. І щоб якось підтримати на дусі імператора, щоб якось підтримати, дати, скажімо, почуття життя, якоїсь радості, було вирішено подати храм і дати ім'я Єлизавета. У 13-му році ми святкували століття цього храму. За цей час храм зазнав ударів історії. Маємо гарний храм, відновлюємо. Відновлений храм вражає своїм невигадливим і благородним інтер'єром. Світлий простір, білі стіни з елементами декору темно-червоного кольору, блискуча кам'яна підлога, величаві колони, що впираються на стрільчасті перекриття високо над головою. Львів'яни та гості міста мають змогу побачити та помолитися до львівської ікони Богородиці. Особливу увагу привертає величний іконостас, створений застосуванням новітніх технологій. Основою його є дуже простий, але цікавий матеріал – скло. Завдяки поєднанню прозорого скла і вітражу, іконостаси органічно вписався в інтер'єр храму. 12 вікон цього храму прикрашають також вітражі із зображеннями святих. А що Львів означає для вас? У мене Львів означає світ. Коли тут пройшло дитинство, коли тут виріс, тут кожен камінь несе щось особливе. Тут особливе повітря, тут особлива кава, тут особливі люди. Всі ті, хто не був, побувши у Львові, його полюбили раз назавжди, і наш храм так само відкритий є для всіх, щоб мати в серці і храм, і Львів, і Бога. Радо ділимося звісткою, що маємо чудове місце на межі. Майданчик оглядовий, де можна бачити Львів із висоти з пушиного польоту. Запрошуємо радо на наш Львовий майданчик. Ласкаво просимо. Ходімо зі мною, зараз вам його покажу. Потрапити на майданчик можна цими сходами. На сьогодні ця будівля є найвищою в місті, її висота 88 метрів. Не просто, знаєте, не просто підійматись.
треба подих перевести. Це було варто. Дуже гарний вид на Львів. Із оглядового майданчика відкривається унікальна панорама Львова, недоступна з інших високих споріт міста. Зокрема, можна побачити район привокзального ринку, а також площу перед пам'ятником Степану Бандері. Для цього треба подолати 183 сходинки вгору. Костел святих Ольги і Єлизавети – прекрасна перлина львівської неоготики, яку неодмінно варто побачити. У Львові часто дощить, і сьогодні не виняток, але це не зіпсує нашої прогулянки. Бачите, яка капризна у Львові погода? Був дощ, а вже й немає. Знаєте, куди ми прийшли? До Львівського національного університету імені Івана Франко, моя альма-матір. Тепер це головний корпус одного із найпрестижніших вузів України, а колись це був будинок Галицького сейму. Фасад університету найкраще роздивлятися з площі перед пам'ятником Івану Франкові. Вхід до будівлі прикрашають дві великі алегоричні композиції – «Освіта» і «Праця». Вгорі на аттику скульптурна група «Опікунський дух Галичини» з постатями Галичини, Дністра і Вісли. Нижче фасад будівлі оздоблений фігурами, що символізують кохання, справедливість, правду і віру. Фронтон цієї будівлі доповнює напис латиною, що українською звучить «Освічені громадяни є окрасою батьківщини». Збудували цю помпезну споруду наприкінці 19 століття за проєктом архітектора Юліуша Гофбергера. Це пам'ятник великому каменяру, а далі знаходиться парк – улюблене місце всіх студентів. Центральний парк Львова та найстаріший міський парк в Україні. Колись тут був приватний сад в італійському стилі, який венеціанець Антоніо Массарі розбив на тераси і подарував його місту, аби сюди могли приходити всі бажаючі – і львів'яни, і гості міста. Підходьте купувати сувеніри до нас. Найкращі сувеніри зі Львова, ручної роботи. Я, звісно, жартую, я не продавець, так. Коли свято, можна спробувати. Почався традиційний різдвяний ярмарок у Львові. Якщо ви приїхали у Львів Новий рік чи на Різдво і не були на ярмарку, значить ви не були і не відчували атмосферу святкового Львову. Рекомендую вам відвідати та привезти подарунки рідним та близьким зі Львова. Я ще з дитинства після фільму «Сам вдома» дуже люблю такі кулі. Вже нарешті є такі українські. Гарний подарунок. Тут панує атмосфера свята. Все хочеться побачити, до всього хочеться доторкнутись, все хочеться спробувати, скуштувати. Дайте мені пиво гарячого. Дуже приємно, що є одноразовий посуд і той різдвяний. Дуже смачно. Просто неможливо побачити Львів за один день. Тому знайомство ми продовжимо завтра, а зараз йдемо пити львівську каву. Після такої гарної прогулянки саме час випити кави, якою так славиться місто Львів. Пані Оксано, давайте поки готують мою каву і штрудель, ви розкажете нам історію вашої кафетерії чи цілого ресторану. Спочатку була кафетерія, яка відкрилася в кінці 19 століття, одна з перших, пострадянський період. Кафетерія, пізніше ресторан, зал ресторану, в якому ми зараз є. З
ці львів'яни, які ходять до нас завжди, вони полюбили деякі страви. І якісь страви нам би вже хотілося не мати. Але ми змушені їх мати, бо вони приходять власне на них. Я хоч і корінна львів'янка, але я звикла пити капучино, а тут щось незвичне для мене. Що це така за кава по-відицьки? Ви знаєте, не ви перші задаєте це питання, на що нам це все принесли, окремо 50 грам. Насправді це не 50 грам, це і водичка, чиста негазована водичка. Це є кава по-відницьки, яку ми подаємо в нашій кав'ярні, так і подають у Відні. Це є кава еспресо із відбірних зерен арабіки. Це подається взбите молочко тепле, яке виливається по вашому бажанню до кави. Якщо ви хочете трошки пом'якшити смак кави, і подається чиста водичка. Після кожного ковтка кави ви запиваєте чистенькою водичкою, і ви відчуваєте кожен раз заново свіжий аромат кави. У вашій чарці теж щось дуже цікаве. Так, у мене кава, яка нам прийшла на думку давно, і нам сказали придумати якусь таку каву цікаву, якої нема ніде. І ви знаєте, вона в нас з'явилася дійсно в наших головах. І мала щастя прижитися, і багато людей приходять власне на цю каву. Ложечки до тієї кави не потрібно. І прошу запам'ятати всіх наших львів'ян і наших гостей, цю каву не потрібно розмішувати. Ми маємо еспресо. На еспресо викладаються збиті жовточки з пудрою. І таким чином не сполучається зверху така шапочка на каві. Ми, коли дотуляємо до губ горнятко, ми спочатку на язик потрапляє кава, сильна кава, а пізніше вона пом'якшує смак жовточками. Надзвичайно смачно, приємний смак і поживний. Цього разу в мене хочеться мені помовчати, бо мені більше хочеться посмакувати. Всі наші українські господині, дехто вдома це називає пляцок яблучний, а штрудель, звичайно, має свою історію. Всі господині вміють спекти пляцок, але не всі вміють спекти штрудель. Штрудель є яблучний з родзиночками і з горішками. Подаємо ми його з ванільним кремом і з кулькою морозива. Дуже смакує, дуже-дуже ніжний смак. Моє, напевне, останнє запитання до вас. А що для вас Львів? Це моє життя, мій рідний дім. Дивовижне і несподіване місто Львів. Воно заслуговує особливої уваги саме взимку, коли стає казковим та чарівним місцем, де святкова атмосфера відчувається всюди. Львів наче створений для поетів і романтиків, музикантів та гурманів, але особливо для тих, хто закоханий у цей прекрасний і дивовижний світ, для туристів. Тому в наступній програмі ми продовжимо знайомитися з чудовим містом Лева. Подорожуйте Україною, відкривайте нові міста і розповідайте про них усьому світові. Нехай кожна подорож буде яскравою і незабутньою.